В задачі 17.23 треба знайти, в скільки разів зміниться опір власного, тобто чистого, напівпровідника з шириною забороненої зони 0,5 електрон-вольт. Дельта E рівнює 0,5 електрон-вольт. Давайте я про всяк випадок це зразу переведу. 0,5, а 1 електрон-вольт – це 1,6 на 10 мінус 19 джоуля. Бо електрон-вольт – це енергія, яку отримує електрон, пройшовши 1 вольт. А електрон має заряд 1,6 на 10 мінус 19 кулона. Розібралися джоулі, я виправлю, от якось некрасиво вийшло. Отак. І тепер дві температури є. Температура 1 рівня 300 кельвінів. Це 27 за шкалою Цельсія. І взяли потім і нагріли, досить так пристойно нагріли. До 77, значить Т2 дорівнює 350 кельвінів. І просять нас знайти, скільки ж разів зміниться опір. Ми не знаємо, припустимо, не знаємо, чи він збільшується, чи зменшується, тому шукаємо відношення R2 кінцевого до R1 початкового. І побачимо, більше за одиничку, значить опір при нагріванні зростає. Менше за одиничку, опір при нагріванні зменшується. На допомогу нам повинно прийти, перш за все, ми знаємо, що таке опір. Опір – це питомий опір на L довжину провідника S поперечний перевіз. І на допомогу нам повинна прийти формула ρ дорівнює 1 на сігма, а для напівпровідника, на відміну від метала, сігма дорівнює сігма нульове, f степені, це якась константа, яка має зміст провідності в основному стані, а тут мінус дельта e, це якраз ця наша ширина забороненої зони, поділити на 2kt. Отже, нам треба якось ці формули докупи звести, а потім пробувати розраховувати відношення. Давайте я порахую чеку R дорівнює, це 1 на сігма L на S. А отже, замість сігма я підставлю все оце, що ми маємо. 1 на сігма нульове. Тут же в знаменнику має стояти F степені мінус, то це те саме, що в чисельнику мати F степені плюс. Дельта E 2KT L поділити на S. Якщо мене тепер цікавитиме відношення R2 до R1, то в мене буде двоповерховий дріб, але подивіться, це решта константи, крім цих експонентів, тому я фактично залишуся з відношенням експонент F степені дельта E на 2K. І тут ми маємо чисельнику R2. Так, правильно. Т2, а в знаменнику, якщо я навіть десь помилюся, то я зроблю не більше 3-4 помилок, а ви їх знайдете і виправите. На дельта E на 2КТ1. І далі ми вміємо працювати з експонентами, ми знаємо, що це можна записати як F степені. А тут буде дельта E 2КТ2 мінус дельта E 2KT1. Важливо тут зводити до спільного знаменнику тепер. Я від такої форми перейду до exp, функція експонента у нас. Отже, виношу я задушки дельта E і звожу до спільного знаменника 2KT1T2. А тут, коли звести, то виходить T1 мінус T2. І звідси я вже зразу бачу, що число вийде від'ємне. А раз так, то ця експонента дасть мені щось менше за одиничку, тому температура при зростанні температури опір напівпровідника буде зменшуватися. Але порахувати все одно слід дорівнює, і тоді побачити, що воно менше за одиничку, і зробити мудрий, глибокий висновок. На цьому, власне, можна зупинитися. Далі самі.